Олександрії переглянули тарифи на пасажирські перевезення, ринкові послуги та на вивіз сміття. Відповідні рішення прийняв виконком. Відтепер проїзд у місті в середньому становить 12 гривень. Тариф по місту до 12 гривень за перевезення одного пасажира – максимальний тариф, тобто граничний, і до селища Олександрійського у максимальному розмірі до 18 гривень. Що цьому передувало? Цьому передувало значне зростання цін на паливно-мастильні матеріали. Якщо брати до уваги тільки цей фактор, то ми повинні підвищувати тариф мінімум на 50%, тому що питома вага у собівартості перевезень тільки по паливу становить більше 60%. Зросли також ціни на запчастини, шини, мастила. Нова вартість проїзду не враховує очікуване зростання мінімальної зарплати. А от тарифи на ринкові послуги в Олександрії мали переглянути ще у лютому. Ми його планували підвищити ще 24 лютого. Було питання винесено на виконком, і в зв'язку з введенням воєнного стану ми, члени виконкому, за поданням голови зняли його з порядку денного, таким чином підтримали підприємців, трохи дали часу. Але насправді цей тариф вже є дуже довго не актуальним, тому що останній раз тариф приймався в 2019 році. Управління економіки промоніторило також і вартість ринкових послуг на Україні на аналогічні послуги. Здебільшого це приватні ринки, комунальних залишилося мало. І, наприклад, у сусідньому Кропивницькому ринок європейський, то там ціна на сьогодні стартує для торгових місць від 150 гривень за місяць до 230. Це для порівняння. Не підвищувати тарифи до цього часу вдалося завдяки фінансовій підтримці з міського бюджету. Перший раз, виділивши 300 тисяч гривень, це більш підтримали не центральний ринок, а це міська влада підтримала безпосередньо підприємців, які платять у нас рентні плати. Тобто ці 300 тисяч гривень – це саме складає та половина, 50%, на яку зробили знижку. Потім було виділено 400 тисяч гривень, це вже була нам як допомога. Ці 400 тисяч ми їх пустили винятково на сплачення податків. Також виконком затвердив нові тарифи на послугу з вивезення побутового сміття для мешканців багатоквартирних будинків. Комунального підприємства «Житлогосплат» послугу поводження з побутовими відходами для мешканців багатоквартирних будинків у розмірі 23 гривні 5 копійок на одну особу в місяць, виходячи з вартості 1 метра кубічного – 147 гривень 96 копійок з ПДВ. Тарифи ввести в дію з 10 червня 2022 року. Основна причина перегляду всіх тарифів – це різке зростання цін на пальне та енергоносії. Значно зросли ціни на енергоносії, якщо ми подивимося по пальному, бензин, дизельне пальне, то воно виросло в ціні майже в два рази. І якщо ми хочемо, щоб в нашому місті і надалі послуги надавалися, відповідно, ми повинні збалансувати ці тарифи, підвести їх до собівартості. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СБН.